Вітаю вас, колеги та колежанки. Це канал 8 хвилин про довкілля. Підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте вподобайки та поширюйте. Буде багато корисного та цікавого. Тема цього випуску – чи законне таке суміщення професій, коли інженер з охорони праці відповідає за весь природоохоронний напрям, а також що робити. Цю тему ми знайшли на сайті ecolog.ua.com від 29.06, посилання в описі до відео. Спочатку ми розглянемо статтю, а далі що робити. Отже, чи законне таке суміщення професій, коли обов'язки щодо дотримання природоохоронного законодавства підприємства покладаються на інженера з охорони праці? З одного боку, відповідно до статті 64 Господарського кодексу України, підприємство самостійно визначає свою організаційну структуру, встановлює чисельність працівників і штатний розпис. Все більш масовою є ситуація, коли обов'язки щодо дотримання природоохоронного законодавства підприємством покладаються на осіб, що не володіють необхідними знаннями та компетенціями. За результатами спільного дослідження Національного центру сталого розвитку та профспілки Професійної асоціації екологів України, понад 80% фахових екологів, що відповідають за екологічну політику і дотримання природоохоронного законодавства на підприємствах, в період з 24 лютого 2022 року до сьогодні звільнено, перебувають у простої, відпустці або за кордоном. Цілком ймовірно, в професію не повернуться. Це значить, що Україна стрімко втрачає кадровий потенціал. Треба розуміти, при цьому, що допоки в Україні не буде прийнято відповідні нормативно-правові акти, на жаль, у питанні суміщення або сумісництва можна покладатися тільки на законодавство у сфері охорони праці. Водночас, працівник служби охорони праці не може залучатися до виконання функцій, не передбачених Законом України про охорону праці та типовим положенням про службу охорони праці. Згідно зі статтею 15 Закону України про охорону праці та пункту 1.4 зазначеного вище типового положення, на підприємстві з кількістю працюючих менше 50 осіб функції служби охорони праці можуть виконувати в порядку сумісництва особи, які мають відповідну підготовку. Загальна тривалість роботи за сумісництвом протягом місяця не повинна перевищувати половини місячної норми робочого часу. Положення забороняє залучати працівників служби охорони праці до виконання функцій і завдань, не передбачених Законом України про охорону праці. Отже, спеціалісту з охорони праці заборонено суміщення інших посад. Що робити? Якщо питаннями дотримання природоохоронного законодавства займається директор або керівник. Перший варіант. Найняти на аутсорсинг фірму, яка буде виконувати супровід підприємства. Другий варіант. В Україні директора малого підприємництва дуже універсальні та займаються саморозвитком. Тому їм в допомогу буде канал 8 хвилин про довкілля. Третій варіант – найняти ФОП, яке буде відповідати за дотримання природоохоронного законодавства. Плюси та мінуси аутсорсингу супровіду розглянути у цьому відео. А ми йдемо далі. Якщо питаннями дотримання природоохоронного законодавства займається інша посадова особа, то їй теж потрібно займатися саморозвитком та дивитись канал 8 хвилин про довкілля, адже це корисно та цікаво. Відповідно до вище наведеного, громадська організація «Екологічний досвід» вирішила допомогти в цьому та почати цикл відео «Еколог разом до перемоги». Вся інформація отримана з відкритих джерел. Посилання додаються в описі. Допомогти каналу. Підписка, вподобайка та 8 в коментарях, бо 8 – це довкілля. Якщо у вас є новина стосовно довкілля, надсилайте, будь ласка, на нашу пошту з темою новини та джерело посилання. І пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава ЗСУ!